Тячівщину та Рахівщину з робочою поїздкою відвідав голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. У рамках візиту представили нового голову Тячівської РДА Тимура Авєріна. Представив нового очільника районної державної адміністрації Авєріна Тимура Сергійовича. Передав йому відповідно ті пріоритети, завдання, основні топові, які є соціально значимі, на що наголошує президент. Хочу наголосити, що для мене це не нагорода, це для мене справжній виклик. Все, що треба, Олексій Геннадійович уже сказав. Я хочу просто закликати всіх структурних підрозділів, представників організацій, управлінь на взаєморозуміння і на чітку співпрацю. Також голова ОДА розповів про пріоритетні напрямки у роботах, які наразі ведуться у рамках різних всеукраїнських проєктів. Пріоритетна задача президента України і прем'єр-міністра. Збудуємо і введемо в експлуатацію нове приймальне відділення центральної районної лікарні в Тячеві. Разом із новітнім сучасним обладнанням медичним. Значить, будуємо 10 амбулаторій. Впевнений, що Тимур Сергійович продовжить контроль за станом виконання. Ми на жовтень-листопад вийдемо на реалізацію всіх проєктів, які я ще раз хочу сказати, що для президента України вони маркерні, сигнальні. Щодня ми звітуємося, слідкуємо за станом виконання. У селі Вільхівчик Вільховецької ОТГ відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Ще 4 роки тому тут не було амбулаторії, а на місці новобудови було звичайне поле, яке належало школі. Амбулаторії сучасні, комфортні. Як я вже казав, що це ознака цивілізованої держави. Держава, в якій ми заслуговуємо, вся громада заслуговує на якісні послуги, як освіти, так і медичні послуги. В середньому типовий проєкт, який будувався в Бренбуку, але саме тут Вільховецька громада трохи його перескоригувала. Значить, маємо 2 поверхи, в принципі, в ту суму, яка була започаткована, запроєктована і передбачена кошторисом, вони вклались. Загалом вартість будівництва склала понад 12 мільйонів, 10% з них виділені з місцевого бюджету. Решта – за рахунок субвенції з державного бюджету для розвитку системи охорони здоров'я у сільській місцевості. У суму не тільки вклалися, але й надбудували цим коштом 2-й поверх. Ми розпочали це будівництво у 2016 році за рахунок коштів місцевого бюджету, потім ми були включені в державну програму розвитку сільської медицини. І от зараз прийшли на завершення до неї, ми нам виділили також кошти на придбання медичних автомобілів. І такий проєкт у гірському населеному пункті вже починає функціонувати, буде денний стаціонар, як ми вже говорили з Олексієм Геннадійовичем, у можливості відкриття дитячого садка на 2-му поверсі, це можливо таке. Місцеві кажуть, це велика подія для села, адже всі заслуговують на сучасні, комфортні умови лікування. Нормально. Все подобається. Зараз все це як на високому рівні. Ну, поки ще не все, все буде краще. Дуже гарно. Дуже дякуємо всім, хто участвував у цих постройці. Ще одну амбулаторію урочисто відкрили у селі Косівська Поляна Рахівського району. Об'єкт профінансований державою, вартість 6 мільйонів гривень. Кошти виділені із медичної субвенції на розвиток сільської медицини. Ця подія дуже важлива для нас, відкриття нової амбулаторії. Ми мріяли дуже давно, і ось нарешті ми отримали таку гарну будівлю із таким хорошим оснащенням. Ми маємо можливість надати допомогу, первинну медико-санітарну допомогу всьому населенню села. Маємо можливість робити їм електрокардіографічне обстеження, робити глюкометрію, робити заміри холестерину. Звичайно, ці умови, які ми отримали зараз у цій будівлі, належним чином будуть відбиватися на самому бажанні пацієнтів звертатися за допомогою. Новий об'єкт дуже віддалений від центру, сама територія в районі. Тому з нетерпінням вже чекала громада на такий об'єкт, тому що раніше умови, в яких вони перебували, взагалі амбулаторії, в яких перебували, були несприйнятними. Зараз тут сучасні умови, кваліфіковані спеціалісти та великий перелік послуг, якими можуть скористатися пацієнти. Обслуговує населення 3137 осіб.
Працює один сімейний лікар. Розрахована амбулаторія на двох сімейних лікарів, але в зв'язку з тим, що один лікар знаходиться в декретній відпустці, працює тільки один сімейний лікар, надає послуги населенню. Укладено декларацію даного лікаря більше 2000, але обслуговується все населення в зв'язку з тим, що другий лікар знаходиться в декретній відпустці, ніхто не лишається без уваги. Також у селі Ділове Рахівського району промоніторили ситуацію щодо ремонту спорткомплексу. Він потрапив до переліку великого будівництва. Щоб завершити цей довгобудий з Державного фонду регіонального розвитку, у цьому році виділено 1 мільйон 305 тисяч гривень. Нагадаємо, про виділення коштів із Держфонду регіонального розвитку на об'єкти в Тячівському та Рахівському районах клопотав народний депутат України Василь Петьовка. Цього року виділено 1 300 000 із Державного фонду регіонального розвитку, з районного бюджету виділено 145 тисяч для співфінансування. Тому до 1 вересня об'єкт має бути зданий в експлуатацію, і дітки повноцінно будуть займатися фізкультурою і спортом у цьому спортивному залі. У школі, де навчаються майже 500 дітей, не було спортивної зали взагалі. Нову почали будувати ще 10 років тому, але роботи майже не проводилися. І лише минулого року ситуацію вдалося зрушити з місця. В цьому році закінчуємо спортивний об'єкт, спортивний внутрішній спортивний майданчик закритий. Це такий довгобуд був. На жаль, на 3-4 роки він затягнувся, але в цьому році за рахунок Державного фонду регіонального розвитку ми його закінчуємо. 1 вересня здамо спортивний майданчик закритого типу, де дітки вже можуть отримувати відповідні послуги, займатися спортом. Віктор Медвідь у свою чергу наголосив на тому, що згодом у КНП «Рахівська районна лікарня» запрацює відділення невідкладних станів. Наразі ж чекають кошти з державного бюджету, щоб розпочати капітальний ремонт. Відділення невідкладних станів, яке планується збудувати в Рахівській районній лікарні, це дуже гарна справа. Виготовлена проєктно-кошторисна документація на суму 7 мільйонів 900 тисяч гривень. Сподіваємося, всі роботи будуть виконані цього року, і держава взяла на себе зобов'язання після закінчення капітального ремонту забезпечити за державні кошти високовартісне медичне обладнання, 11 позицій, в тому числі і комп'ютерний томограф. Надпотрібна справа для районної лікарні і для жителів всього нашого району.